Нам було цікаво створити якийсь такий простір, який буде викликати різні ситуації. В даному випадку тут кожен художник по-різному інтерпретує цей рожевий. Десь він доречний, десь є питання стосовно того, навіщо він тут. Розовий колір, колір позитиву. Моя така особиста думка. Його часто недооцінюють. І є сенс трошки його додати в наше життя. Положення розового кольору в теперішньому світі, тобто як люди до нього ставляться і як себе виражають методом цього кольору. От Аніта намагалася створити, показати рожевий у всіх його проявах.